Протягом кількох днів учні, члени п'ятьох відділень Бердичівського міського наукового товариства, захищали науково-дослідницькі роботи по лінії Малої академії наук. 17 робіт вихованців відділення філології та мистецтвознавства оцінювало журі у складі представників управління освіти і науки та вчителів української та зарубіжної мови і літератури. Російський та польський вплив на мовне середовище Житомирщини та України загалом обрав темою своєї роботи Євген Баранов. У побудові суверенної держави, переконаний учень другої гуманітарної гімназії, національній мові належить чільна роль. На думку Євгена, сучасна українська занадто перенасичена росіянізмами та полонізмами. Ми прагнемо з одного боку дерусифікації української мови, а з іншого боку намагаємося вирішити це питання, насичуючи українську мову полонізмами. Звичайно, це не вихід із проблеми, і єдиний реальний шлях – це виокремлення власне української культури. Тому що ми таким чином будемо поставлені просто перед загрозою зникнення української мови взагалі як такої. Вона перетвориться на такий собі російсько-польський діалект. Сьогодні в Україні існує чимало тих, хто, намагаючись не відставати від моди, хизується знанням літературної української, констатує Євген Баранов. Для цієї категорії людей він і термін спеціальний придумав – лінгвістичні піжони. Особливо модним аксесуаром для образу лінгвістичного піжона нині є новотвори, взяті з польської, що нібито застосовуються для досягнення найблагороднішої мети справжніх патріотів – дерусифікації. Так виникла, наприклад, лексема «агенція» або ж «агенція», котра вже майже витіснила колишнє агентство. А чого вартий ряд іменників, утворений за схемою «міліціонер» – «міліціянт»? Тут вам одразу і соціалісти, і коаліціянти, взагалі всі знайомі обличчя. Та чи хочемо ми їх бачити? Ось що головне. І, на щастя, розмовна практика доводить, що поки що перли такого гатунку нам не до смаку. Особливості української експресивної лексики стали темою роботи Юлії Стельмах. На відміну від звичайної, називної, така лексика не тільки дає назву об'єкту, а й оцінює його, висловлює ставлення людини до того чи іншого предмету. Саме застосування експресивної лексики, на думку Юлії, допоможе уникнути використання лексики ненормативної. Експресивна лексика може виражати позитивного чи негативного значення об'єкти. Наприклад, позитивного – красень, лялечка, не знаю, негативного – барахло, мегера, осточертіло. Тобто це не належить до ненормативної лексики, проте досить доступно виражає почуття і емоції. Я вважаю, що експресивна лексика дійсно заслуговує на існування, так як вона всюди проникна і в художніх жанрах, і в публіцистичних, і в епістолярному стилі, і так само в розмовному, як літературному, так і діалектному. І тому це дуже актуальне явище зараз. Історія прізвищ – історія батьківщини. Цей зв'язок намагалася простежити учениця третьої школи Вероніка Закопайло. Багато людей не цікавляться цим питанням, а дарма, говорить вона. Прізвище, на думку дівчини, є не якимось сухим паспортним знаком. Воно є живим словом. Ось хоча б, наприклад, власне прізвище Вероніки. Відомо, що колись мого прадіда називали Купайлом, але вже після оформлення документів зробили помилку і вийшло прізвисько Купайло, перемінилося на прізвище Закопайло. І ну, такі помилки створюються дуже часто і навіть у сьогодення, тому що багато людей не знають, як правильно вимовити своє прізвище, як правильно написати. А тим паче вже інші люди, які оформлюють документи, вони також можуть зробити помилки, за якими ми можемо поплатитися можна в різних ситуаціях – фінансових, юридичних там, справах. Об'єктом наукового дослідження Катерини Савенко стала творча лабораторія сучасних прозаїків Житомирщини, яка, на думку дівчини, дала Україні чимало талановитих письменників. Сучасна українська література є скоріш масовою, констатує учениця НВК номер 4. Прочитав і забув. Представники Житомирської школи створили і створюють твори, що житимуть сторіччя. У своїй роботі я керувалася такою думкою відомого сучасного прозаїка житомирського Володимира Даниленка, що сучасна українська проза поділяється на Галицьку і Житомирську школи. Галицька школа, її представниками є такі відомі вже
письменники, як Іван Франко, Ольга Кобилянська, але вона звертається більше звертає уваги більше до того, щоб розважити читача і створює модну літературу. А Житомирська школа вертає людей до того, над чим боролися митці в усіх епохах, до людського «я» і внутрішнього конфлікту в людині добра і зла. Як зізналися згодом члени журі, вони слухали учнівські доповіді і відчували, наскільки виріс рівень їхніх вихованців. Його сміливо можна назвати університетським, кажуть педагоги. Юні науковці не шукають простих шляхів, намагаючись дістатися до глибинних коренів проблеми. Ми відчуваємо, що наша робота вчителів української мови і літератури на уроках не проходить даремно, тому що оте добре, світле, оте наукове, яке ми доносимо до наших дітей, звичайно, воно у них є. І приємно, що діти не просто передають зміст чи аналізують якийсь твір на примітивному рівні. Вони науково підходять до вирішення тієї чи іншої проблеми, і, звичайно, цю проблему настільки глибоко вони вивчають, піднімаючи масу літератури, вивчаючи масу цієї літератури. І цю проблему вони стараються поєднати із сучасністю, показати, наскільки вона є актуальною в наш час.